Вітаю вас на СТВ. Надзвичайні новини у студії Костянтин Стогній. Пацієнти з хронічними хворобами нирок сьогодні пікетували Кабінет міністрів. Люди просили уряд втрутитися в ситуацію, що склалася навколо ліків та діалізних центрів. Медикаменти та процедури отримати просто неможливо через відсутність державного фінансування. Проте, якщо препарати ще можна придбати за власні гроші, зауважує наша Юлія Крук, то апаратуру, яка стоїть у діалізних центрах, навряд чи. Всіх цих людей об'єднує один діагноз – ниркова недостатність. Щоб не залишитися без гемодіалізу, вони вже протестували і перекривали дорогу в обласних центрах. Сьогодні бажання жити змусило хворих вийти під стіни Кабінету міністрів. Моя дорога – життя. Це сліди від апарату штучної нирки. Віктор Олексійович без нього не може жити вже 3 роки. До столиці чоловік приїхав із Чернігова. Поруч з ним стоять представники Черкас. Усі вони отримували безкоштовний гемодіаліз у приватній німецькій клініці. Але держава фінансування цієї життєво необхідної процедури припинила. З августа місяця прекратилось денежне отримання денежних средств, несмотря на те, що продовжується лечення больних. Вже в цьому році 2,5 місяця. Без договорів, безплатно Фрезенус нас лечить за свої средства. Як альтернативу людям запропонували проходити сеанси очищення крові в обласній лікарні. Але хворі туди йти категорично відмовляються. Умови в державному закладі Ольга згадує як страшний сон. Там дитячі апарати ці стоять. І якщо ми туди підемо, там, по-перше, місця для всіх не буде. Шукачка буде тільки годину чи дві. А потрібно 4 години качатися. Лучше помирати тоді, чим іти в обласну лікарню лікуватися. Качество, як сказати, тих апаратів, які там стоять, і качество апаратів, які у нас, ну, це, розумієте, дві, як порівняти. Як там сравнювали Мерседес і Запорожець. Хворих до столиці мало приїхати значно більше. Але після акцій протесту в регіонах у кількох активістів з'явилися проблеми із міліцією. Втім, попри це, інваліди готові стояти до кінця. Люди готові к самосожженню. Тобто, взагалі, вже край, на самом деле. Тому що ця історія з вибиванням грошей, вона длиться вже не перший рік. І кожен раз гроші по каплі видавлюються. Нестача апаратів та ліків – це не єдині проблеми людей із хронічною хворобою нирок. Кілька років вони просять прийняти закон про посмертну трансплантацію і врегулювати питання забезпечення її гемодіалізом. Нету державної програми прийняття гемодіаліза, державної програми, тому все вирішується тільки на місцях. Нету конкретної суми виділення грошей, яка сума йде на лечение, какая сумма приходит этим больным. Потому что во многих больницах пациенты покупают, продолжают покупать гепарин, всі інші послідовні лікарства. В Україні із недугою нирок живе майже 500 000 людей. Держава забезпечує гемодіалізом лише 15% пацієнтів. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, гроші на ці потреби вони заклали. Буде багатий бюджет, буде багатші наші умови, буде краще надавати медичну допомогу. Але на сьогоднішній день це закладено. І це розглядається. Сьогодні пікетувальників запросили до Кабміну. Чиновники обіцяли вивчити їхнє питання. Поки ініціативна група була всередині, під вікнами ще довго кричали. Ми хочемо жити! Ми хочемо жити! Людно сьогодні було і під стінами столичного офісу Європейського банку реконструкції і розвитку. Установу пікетували захисники Карпат, бо саме за гроші банку на гірських річках планують зводити гідроелектростанції. Активісти переконані, це завдасть шкоди природі. Людям зостануться сухі річки та вирубані ліси. Більш того, Карпати зникнуть як унікальний природний оазис. Свою позицію мітингувальники підкріпили невеличким концертом та танцями з піснями. Буде весь час зменшуватися водність річок, а вода не потрібна тільки в Карпатах, вона потрібна і нижче за течією того ж Дністра, того ж Прута, того ж Дунаю. В Одесі створюють СМЕРШ. За радянських часів підрозділ боровся з іноземною розвідкою. Абревіатура так і розшифровувалася «Смерть шпигунам». У сучасній Південній Пальмірі не шпигунам збираються протистояти, а тим, хто руйнує пам'ятники Леніну. Це кажуть передусім націоналісти. Проте й там повідомили, що за своїх готові стояти горою. Сьогодні по радіо покажемо. Тримається? Ура! Слава нації!
Заворушення на Сумщині змусили комуністів задуматися над охороною пам'ятників радянської епохи. У Харкові Леніна вже 2 тижні пильнують правоохоронці. У Севастополі біля Леніна теж виставили міліцейський пост. А столичний Ленін взагалі під вартою вже 4 роки. Для охорони своїх пам'ятників одеські комуністи вирішили створити цілу організацію – СМЕРШ. За радянських часів абревіатура означала «смерть шпіонам». Правоохранители стояли, просто устно предупреждали, но это уже маразм. Почему? Потому что правоохранители четко написано, он должен пресекать преступление. А когда стоит за ручки в дубленочках пухлоликие, да, сотрудники милиции, во-первых, они честь мундира позорят, во-вторых, когда пришли, им сказали задержите, они просто испугались, там, 2 мудака, извиняюсь, с депутатскими мандатами, и не дали возможность противостоять этому беспределу. До сучасного СМЕРШу належать не лише комуністи, а й безпартійні, проте ідейні одесити. Їхнє завдання – фізично протистояти спробам вандалізму. Якщо будуть попитки підняти руку на ветерана, знести пам'ятник совєтської історії, то ці попитки будуть пресечені фізичним протистоянням. Ми готові дати фізичний відпор незаконним діям націоналістичних сил. Наразі ідеологічні опоненти роботи для СМЕРШу не підкидали, кажуть комуністи, а націоналісти запевняють – все попереду. В Україні десятки тисяч пам'ятників радянським вождям. Я думаю, що їм потрібно біля всіх цих об'єктів ставити охорону, тому що все це буде знесено поза всяким сумнівом. Приємно, що їм доводиться ж витрачатися на охорону. Тобто вони дають роботу багатьом молодим балбесам. За словами націоналістів, те, що роблять вони з монументами Леніна, називається виконання указу президента. А те, що зробили комуністи із пам'ятниками Бандери і Шухевичу – це злочин. Націоналісти навіть оголосили винагороду за будь-яку інформацію про вандалів. Пам'ятники Леніна руйнуються на підставі діючих нормативно-правових актів. Раз. Це робиться публічно в день. Ніхто не ховає обличчя, а каже, є указ президента, є 80-ті роковини Голодомору, ми мусимо це робити. Пам'ятники Бандері, Шухевичу з 91-го року нищиться. Це робиться вночі. Те, що робиться вночі, це називається зі зброєю, з вибухівкою, це і злочин. В Україні понад 1500 постаментів Леніна. Жоден із них не зареєстрований як пам'ятник, кажуть націоналісти. Відповідно, їх можна і треба зносити. Ніхто собі не може уявити, наприклад, в Ізраїлі 1600 пам'ятників Гітлеру. Чим закінчиться ідейна війна за пам'ятники, поки невідомо. Ясно одне – воюватимуть довго і до кінця. Сьогодні у Сихівському суді Львова відбулося чергове засідання по справі Андрія Слюсарчука, відомого також як доктор Пі. Обвинувачення викликало 9 потерпілих, які б мали свідчити про незаконне лікування, у тому числі й смертельними наслідками. Фото, відеозйомка, а також запис звуку в залі суду заборонили на вимогу самого Слюсарчука. Проте нашій Євгенії Полікарповій вдалося підсудного і побачити, і почути. Слухання справи Андрія Слюсарчука почалося у Міжнародний день числа Пі. Сьогодні скандальний лікар був спокійний і навіть поспілкувався із журналістами, поки не почалося засідання. Доктор Пі вкотре заявив, що ні у чому не винуватий і начебто має цьому докази. На слухання Андрій Слюсарчук прийшов підстрижений і у костюмі. Каже, цього разу у нього був час зайнятися собою. Поки чекали на суддю, доктор Пі розповів журналістам про упереджене ставлення до нього медиків. Я ж приїхав 5:00 і зразу 9:00 на суд. Немає там можливості себе привести до порядку. Є упереджене ставлення, і ставлення не так від юристів упереджене, як від медиків. Комусь дуже-дуже зручно, напевно, показати мене як психічно неврівноважену особу, хоча безперечно в таких умовах, що я знаходжуся в ситуації, напевно було б неадекватно вести себе дуже спокійно і бути в повному гарному гуморі. На засідання з'явилися 4 з 9 постраждалих і представники тих, хто прийти до суду не зміг. 2 людей звинувачують доктора Пі у вбивстві своїх родичів. Сам Андрій Слюсарчук провини не визнає і обіцяє довести це у суді. Каже, людям буде соромно за звинувачення. Навіть якщо мене виправдають, да? А як далі потім жити? От мене виправдають, що буде далі? А ви вірите, що в цій державі? Ну я вам зараз, знаєте, що я вірю? Рано чи пізно ця клоунада закінчиться. І я доведу, що я не винен. От запам'ятайте це.
Адвокати доктора Пі зізнаються, у них є факти, які доводять, Андрій Слюсарчук дійсно навчався у Московському медичному університеті. Ми ж не доводимо те, що він хороший лікар. Це не є предмет доказування. Предметом доказування є, вчиняв він кримінальне правопорушення чи не вчиняв. Чи є дійсно докази того, що він закінчив військову? Скажімо так, є цілий ряд аспектів, які дають підстави так вважати. Загалом у справі доктора Пі майже 30 томів. У Києво-Святошинському суді сьогодні підійшли до обвинувачувального висновку банді селища Чабани. 16-річний мажор разом зі своїми друзями вбив власну матір, підрізав відчима, а на додачу позбавив життя свого товариша. Тому було всього 14. Майже всі підсудні – неповнолітні. Сьогодні адвокати попросили звільнити декого з них з-під варти. Мовляв, міліція та прокуратура не довели провину хлопців у подвійному вбивстві. Клопотання юристів, м'яко кажучи, не в'яжуться з відео, яке буде в наступному сюжеті. У травні минулого року в селищі Чабани, що лише в 3 кілометрах від Києва, сталася трагедія, яку й навіть згодом усвідомити важко. 16-річний парубок зі своїми товаришами перерізав горло власній матері, вбив зведеного брата і намагався зарізати відчима одного з колишніх очільників «Київгазу» Болеслава Бернацького. Тяжко пораненому чоловікові довелося стрибати з балкону 2-го поверху, аби врятуватися. Неповнолітні вбивці пішли на злочин просто через гроші. Найжахливіше – абсолютно. Абсолютно свідомо. Потрапилось з мамою. Убив маму. Неповнолітніх головорізів, хоча це ще мають довести у суді, затримали на гарячому, бо мати хлопця встигла натиснути тривожну кнопку. Почали діло робити, потім мать вибіжала, що біда почалася. Надіялись на те, що тут около 1000 євро буде. Життя вашої матері можна оцінити у 1000 євро. Ну, оцінювати його так. Як з'ясували під час слідства, підлітки вирішили організувати банду, щоб грабувати і вбивати. Того дня плани у них були грандіозні. Окрім вирізати власну родину, синок хотів ще й поживитися у сусідів, також родичів. То була сім'я брата відчима. Напередодні підліток заманив у дім 13-річного зведеного брата і попросив його принести ключі від будинку його батьків. Утім, хлопець відмовився, за що й поплатився життям. Його зарізали у сусідській недобудові. Для нас, як для сім'ї, яка втратила старшого сина, це дійсно дуже важко, тому що кожен раз приходиш і кожен раз чекаєш вже якихось рішень. Да? І кожен раз приходиш, дивишся на ці обличчя в цій клітці, які посміхаються, які там дивляться на своїх родичів. Да? І ти розумієш, а твоєї дитини немає. Це мати загиблого Андрія Бернацького. В ту ніч її родину з 3 дітьми також планували вирізати заради грошей. Та старший син ціною власного життя врятував рідних. Сьогодні Світлана Бернацька з чоловіком приїхали до Києво-Святошинського районного суду. У клітці 5. Ще один молодик на прізвисько Стратег, на якого під час допитів вказали затримання як на ідейного організатора банди, сидить у залі суду серед відвідувачів. Він нині на підписці про невиїзд, бо в ту ніч його з товаришами не було. Підозрювані закривають обличчя від камери, коли ж суддя заборонив відеозйомку, бо підлітки злякалися яскравого світла, в клітці засяяло від посмішок. Суд ніяк не може приступити до розгляду справи по суті, бо періодично не з'являється хтось із численних адвокатів підлітків. Цього разу захист просив навіть відпустити декого з підсудних під заставу. Коли бачиш його там на Лук'яновці, то це не та дитина, яка повинна там сидіти. Адвокат наймолодшого підсудного, якому на час скоєння злочину було лише 15, скаржиться. Її підзахисного у СІЗО б'ють. А оскільки провину хлопця не довели, то суд має його випустити на підписку про невиїзд. Знаходиться під вартою ця дитина безпідставно. З тих матеріалів справи, які є, які ми бачимо, саме у вбивстві, саме тих тілесних ушкоджень він не спричиняє. Коли захисники розповідають про те, що вони там малолітні, що неповнолітні, що вони такі, що вони світили, що це не те, що вони там не вбивали, що вони там такі всі святі, знаєте, якесь таке враження, що ну, я не можу сказати, да, ще нічого не доведено, я розумію, що нічого не доведено, що все попереду. Але всі ми знаємо, що якби їх взяли на місці, і вони да, кажуть, там от з них там когось там б'ють, когось там щось не так. Да, моєї дитини немає. І всі знають, як звіряче її вбили. І зараз, коли це все чую, то для мене це, чесно кажуть, як знущання.
Батьки хлопців спілкуватися категорично відмовляються, деколи поводяться навіть агресивно. Утім, і їх зрозуміти можна. Очевидно, важко змиритися з думкою, що твоя дитина прагнула легких грошей і красивого життя за рахунок людської крові. Засідання перенесли на 28 березня. Прокурори дочитуватимуть обвинувальний висновок. На Донеччині сьогодні визначали міру запобіжного заходу для чоловіка, який взяв у заручники працівницю кредитної спілки. Новоспечений терорист був клієнтом фінансової установи. Чоловік сплатив понад 3 тисячі гривень за надання йому позики, проте грошей так і не отримав. Це і змусило його діяти радикально. Надзвичайні новини зустрілися з родиною чоловіка. Як виявилося, у сім'ї хвора дитина, тож гроші батько намагався знайти саме на лікування сина. Чи зважить на це суд, дізнавалися наші журналісти. У Донецьку сьогодні обирали міру запобіжного заходу для 31-річного Андрія Калугіна. Напередодні у вівторок він увірвався до приміщення кредитної спілки, яка всього за 100 метрів від обласної прокуратури, приставив ніж до першої співробітниці, яка потрапила на очі, і став вимагати перевести йому на рахунок 50 тисяч гривень. Як усе було, зафіксували камери відеоспостереження. Мужчина требовал незамедлительно перечислить ему на карточку 50 тысяч гривен. В случае невыполнения требования налетчик угрожал физической расправой. Кілька місяців тому чоловік оформив в установі позику, при цьому заплатив 3,5 тисячі гривень страхового внеску, як того вимагали кредитори. Але не зважаючи на це, грошей так і не отримав. Сьогодні дружина затриманого пояснила, її чоловік пішов на такий вчинок заради свого 9-річного сина. У хлопчика аутизм, він погано чує, практично не розмовляє і ще ніколи не ходив до школи, бо жоден заклад не хоче брати до себе такого учня. Сім'ї потрібні були гроші для лікування дитини, тому батько просто не витримав і зважився на крайнощі. От куди я посоветувала своєму мужу обратитися. Він позвонив, договорився. Просто треба було заплатити страховку 3,5 тисячі, і через 3 дні вони обіцяли йому дати ці гроші. Але вони йому не давали ці гроші. Він кожен раз дзвонив, а вони все время ні. Матір чоловіка додає, він так хотів назбирати грошей для сина, що заощаджував на всьому. Навіть на роботу їздив велосипедом, аби не витрачатися на громадський транспорт. Жалуватися не жалувався. Він говорив мені, мама, я знайшов дуже выгодный банк, можно выгодно взять деньги. Только для этого нужно заплатить 3500. Мне это уже стало подозрительно. Видимо, от отчаяния он пошел на этот поступок. Я его, конечно, не оправдываю, но мне очень больно за него. Чоловік пояснює, він підготувався заздалегідь. Скотчем прив'язав собі до руки ніж. Коли ж у закладі, як розказує, півгодини просив гроші і з нього почали сміятися, не витримав. Затримували так званого терориста бійці «Беркуту» штурмом. При цьому чоловік завдав своїй заручниці кілька ножових поранень. Ви сказали, що із-за мошенників ви сюди попали. В чому заключається мошенничество, на ваш взгляд, цієї компанії? Вони пообіцяли людям гроші, пользуясь тим, що люди глупі, нерозумні, не можуть прочитати договор, не розуміють, що там написано. Вони живуть за їхній счет. Я хотел взять заложники, чтобы они испугались и под страхом смерти отдали мне деньги. Суд вирішив звільнити чоловіка під заставу у 172 тисячі гривень. Прокуратура ж при цьому переконана, що затриманий має перебувати у СІЗО. Сам же Андрій Калугін теж проти того, щоб вийти на волю. Чоловік заявив, на волі може повторити свій вчинок. Я признаю свою вину, але мене лише держати під стражею. У зв'язку з чим? Поясніть суду. Тому що мені противно, коли аферисти гуляють на волі з чистою совістю і не несуть за це ніякої відповідальності. Строк дії ухвали про тримання під вартою Калугіна Андрія Вікторовича у Донецькому слідчому ізоляторі Донецької області встановити до 11 травня 2013 року. А столична міліція розшукує Юлію Володимирівну Тимошенко, не колишню прем'єрку. Про її місце перебування відомо, напевно, вже кожному українцю, а повну тезку.
Жінці 26, вона отримала умовний строк за крадіжку телефона, проте, вочевидь, забула, що поки він не сплине, треба навідуватися до міліції. Тож із жовтня минулого року Юлія Володимирівна Тимошенко перебуває в розшуку. Про місце перебування жінки у міліції з радістю почують за номером 102. Дійсно, ця молода особа розшукується Солом'янським райуправлінням Київської міліції. Дівчина 1986 року народження. За повідомленнями правоохоронців Солом'янського райуправління, це дівчина, яка постійно вживала наркотики. Наразі Солом'янське райуправління Київської міліції її розшукує і, звичайно, звертається до тих людей, які можуть допомогти її знайти, повідомляти за телефоном 102 або на телефон чергової частини Солом'янського райуправління Київської міліції. Є новини і у справі резонансного вбивства народного депутата. У засобах масової інформації з'явилися документи, згідно з якими номер столичного готелю, в якому свого часу зупинявся кримінальний авторитет Олександр Мільченко, був орендований компанією «Єдині енергетичні системи України». У документі йдеться, що двомісний номер передавався у користування строком на один рік. Оформлений він був на Мільченка. Чоловік заїхав до нього у ніч з 13 на 14 листопада, тобто через 10 днів після вбивства Євгена Щербаня. За версією слідства, саме Олександр Мільченко був посередником між замовниками і виконавцями злочину. Далі про дорогу школу. У навчальному закладі Дніпропетровська розгортається корупційний скандал. Батьки вимагають звільнити директора, яка начебто спершу методично вимагала, а потім привласнила їхні благодійні внески. Мова йде про чверть мільйона гривень. Директриса запевняє, що не брала, тим не менш, відлуння скандалу вже почули у прокуратурі слідчі, збираються до школи. На перший погляд, це звичайна школа на околиці Дніпропетровська. Але батьки учнів запевняють, директор навчального закладу організувала тут справжню корупційну діяльність. За словами людей, нібито на потреби школи з них щомісяця вимагають чималу суму. Чверть мільйона гривень – це сума, яку за батьківськими підрахунками вони протягом року віддали на потреби школи. Але на що саме пішли гроші, люди не розуміють. Ні туалету нормального для дівчинок, розумієте? Ну, туалети відкриті просто, як от раніше були старі на базарах, без кабінок, і дівчинка стесняється там якби ходити в туалет, розумієте? Нет бумаги туалетної, нет. Ну, як можна? Нет мила. Елементарного нет. На 15 тисяч приобретеного комп'ютерного обладнання, в якому немає ні специфікації, нічого. Пішли батьки, посмотрели. Там стоять старі екранки, які вредні для глаз. Як можна для наших дітей за наші ж гроші купувати комп'ютер? Які зараз вибрасуються на свалку. Люди наголошують, їхні благодійні внески фактично стали примусовими. Директор змушувала їх збирати вчителів. Розрахунковий рахунок школи батькам не давали. Кошти приймали тільки готівкою. Мені жалко цих вчителів, тому що приходиш з утра, а у нього синяки під очима. Вона говорить, я всю ніч пила валер'янку, і мене на педсовєті постійно, як би нецензурно це сказати, мають за те, що не виконується план по здачі грошей. Фонд школи нас принуждають здавати 550 гривень з кожного ребенка. В школі учиться 350 дітей. Куди йдуть ці гроші? На які конкретно розходи вони йдуть? Нам не дають конкретного відповіді і підтвердженого чеками. На чергових батьківських зборах люди змусили директора відзвітувати за витрату їхніх внесків. Та образилася на підозри. Зустріч перетворилася на з'ясування стосунків. Директор слова нам не дала. Пригласила туда классных керівників. От тепер, значить, учителя почему-то думають, що родители плохие. А почему плохие? Потому что потребовали, как говорится, просто спросили, где наши деньги. У самій школі не очікували на приїзд надзвичайних новин. Декому з вчителів довелося навіть викликати швидку. Сама ж директор усі звинувачення у корупції заперечує. Я взагалі в недорозумінні. Я взагалі, от на кожну суму, яка є, отут оці всі чеки знаходяться в бухгалтерії. Вони проходять через казначейські всі рахунки, все воно обліковується, все. От подивіться, на кожну суму є копії чеків. Підтримує директора і педагогічний колектив школи. І вони збираються в магазині, збирають якісь підписи,
Ти на білих листах, ви розумієте, про почту вони забирають ці пітьми, на чистих листах, ми не знаємо. Тобто таке коломутять, і опять же, це тільки 8 батьків. Нормальні батьки займаються своїми дітьми, їм ніколи цього робити. Я просто не можу зрозуміти, як можна на весь колектив, на всіх цих людей наговорити стільки поганого. У мене було свято перед 8 березня для батьків. Ви знаєте, я розплакалася. Ніколи на святі завжди радісна подія. Я розплакалася і кажу, а ти гарантія, що завтра не прийдуть на мене, не скажуть нічого поганого. Хто говорить правду, батьки чи директор школи, тепер з'ясовують правоохоронці та чиновники. З відповідними заявами незадоволені батьки звернулись до усіх відповідних інстанцій. Діяльність школи тепер перевіряє не лише відділ освіти, а й управління соцзахисту, прокуратура та міліція. Трудно сегодня говорить о том, что есть нарушения, нет нарушений. Мы понимаем, что существуют благотворительные взносы родителей. Все, что будет по проверке обнаружено, тогда уже будет сделано заключение, правильно они осуществлялись или нет. Просим ваш телеканал, просим всех, к кому мы обратились, прокуратура и Министерство образования, всех просим не остаться безразличными к нашей просьбе, освободить нас от этого финансового рабства. У Харкові вибух. Одна людина загинула, ще одна отримала травми. Інцидент стався в приміщенні інституту з проблем машинобудування під час проведення дослідів. Докладніше наші кореспонденти. Вибух пролунав у стінах цього науково-дослідного інституту. Він розташований у спальному районі Харкова. Його співробітники займаються розробками у сфері енергетики та машинобудування. Заклад вважається режимним об'єктом. Це режимне підприємство. Дозволіться. Одну минутку. До преси виходить один із керівників інституту. Інформації дає небагато. Каже, вибух стався у лабораторії на першому поверсі. У подробиці експерименту не вдається, лише запевняє. Робота була погоджена із керівництвом. Проводились планові роботи, згідно тематики інституту, утверджені. Проводились, з нашої точки зору, зі всіми мірами по техніці безпеки. За попередньою інформацією, її озвучує Держгірпромнагляд, двоє вчених випробовували нову установку для електролізу. Вибухнула одна з частин апарату. Це була ємкість об'ємом в 1 літр. Уламок металевого балону зачепив наукового співробітника. Куди саме поцілив, фахівці не уточнюють. Потерпілому викликали швидку. Чоловік помер за кілька годин вже у лікарні. При створенні давлення розірвалась ємкість. Ємкість 1 літр. І фрагментом цієї ємкості був смертельно травмований даний пострадавший. Під час вибуху постраждав ще один співробітник інституту. У нього кілька подряпин та струз мозку. Госпіталізація не знадобилася. 42-річний чоловік вже вдома і відходить від шоку. Ударна хвиля була незначною, тож жодних руйнувань у лабораторії не було. Розслідувати цей випадок буде спеціальна комісія з фахівців. Вони перевірять, чи дотримувалися науковці техніки безпеки. Під час проведення огляду місця події були вилучені останки балону, який взорвався. На теперішній час дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та проводиться досудове слідство. Про науковця, який загинув під час фатального експерименту, колеги відгукуються як про професіонала. Кажуть, чоловік він був дисциплінований, воював у Афганістані, у самому ж інституті працював ще з 80-х років. Кандидат технічних наук, старший научний сотрудник, дуже опитний, Івановський Олександр Іванович. Возраст 61 год, 52-го года, работает уже около 30 лет в институте. Наш очень давний сотрудник. У Києві минулої ночі знову горіли машини. Три іномарки були припарковані у дворі висотки на лівому березі столиці. Близько 3-ї години до рятувальників зателефонували стурбовані жильці і повідомили про пожежу. Фахівці не виключають навмисний підпал, бо, як їх запевнили люди, один з автомобілів належав працівнику прокуратури. Оце і все, що залишилося від трьох іномарок, припаркованих на зеленій зоні у спальному районі столиці. У джипі «Тойота» та легковику «Део» повністю згоріли моторні відсіки. У «Форда» вигорів ще й салон. Місцеві розповідають, близько 4-ї ранку прокинулися від вибуху. Я піднявся, подивився, ось таке пламя на метра півтора з двигателя.
И эти две. Все передки. Где-то минут через 10 произошло второй хлопок, еще больше пламя. Второй хлопок. Может быть, у нее что-то в машине, но почему-то эти две морды погорели. В автомобілі, ймовірно, жбурнули пляшку із запалювальною сумішю. Хто і чому знищив саме ці машини, якщо навколо них стояло ще з десяток, люди здогадуються. І зелена зона тут зовсім ні до чого. Джип начебто належить прокурору. Ото джип прокурора, а от це, як би люди ошиблись, це його жени, типу, була машина, Форд. Ну, чисто случайно підпалили чужу машину. Це то лі місць, то лі я не знаю, що це. Офіційні причини загоряння поки не повідомляються, як і результати пошуку палія. Єдине, що відомо, на цій вулиці регулярно палять авто, поливають їх кислотою і пробивають машинам колеса. Ловити їх треба. Ловити, а що робити? Це не перший випадок такий. А у Житомирі непорозуміння автовласника з міліцією чоловіка зупинили для перевірки документів. Виявилося, що людина без водійського посвідчення. Автомобіль у водія забрали і відігнали на штрафмайданчик. У міліції впевнені, що діяли законно. Позиція ж водія не зовсім. За звільнення машини з полону у чоловіка стали просити 8 тисяч гривень. На штрафмайданчику відповіли так, як і в міліції. Все в межах дозволеного. Проте водій тут не погодився, машину чоловік забрав силою. Вже відомо, що це ще не кінець історії, бо справа набула ознак кримінальної. 43 дня на от цій стоянці, яка знаходиться от за цими воротами, от за цим забором, знаходився мой автомобіль «Сенс», госномер 6451. За который с меня сотрудники руководства данной стоянки вымогали более 8 тысяч гривен, якобы за хранение автомобиля. Віталій Єфремов розповідає, працівники ДАІ зупинили його, коли він повертався додому. Перевірили документи, а потім забрали ключі від машини і відігнали її в невідомому напрямку. Про те, що транспортний засіб на штрафмайданчику, власник каже, дізнався лише за кілька днів. Сотрудники ГАІ забрали ключі від машини, сіли в машину і уїхали. Через несколько дней я узнал, что машина моя находится на штрафплощадке, что, скажем так, нарушение, которое я совершил, якобы пересек двойную сплошную и ехал без прав. Щоб повернути автомобіль, Віталій звернувся до керівництва стоянки, однак там відмовили. Чоловіка попросили сплатити близько 8 тисяч гривень за зберігання машини. Незаконно удерживала автомобіль і вимагала з мене гроші. В случае неуплати денег, оно угрожало мені уничтоженням автомобіля і здачі його на металолом. Сплачувати таку суму грошей чоловік відмовився і звернувся по допомогу до правозахисних організацій. Разом із громадськими активістами Віталію вдалося повернути свою машину. Люди просто прийшли на штрафмайданчик і силоміць забрали автомобіль. Щоправда, без ключів. Якщо якісь особи перешкоджають йому володіти своїм автомобілем, то вони роблять це незаконно. І зрозуміло, що ми разом з Віталієм прийшли на стоянку і просто-напросто забрали його власність. За словами громадських активістів, у місті уже давно діє схема, за якою працівники ДАІ фактично постачають клієнтів для стоянок, а там вимагають із водіїв по 175 гривень за добу перебування транспортного засобу на майданчику. Це можна назвати своєрідним бізнесом, який якби проваджується на тому, що працівники ДАІ порушують кримінальний кодекс, незаконно заволодівши майном інших осіб. В обласному ДАІ переконують, їхні працівники діяли у межах закону. Автомобіль Віталія забрали, бо він не мав усіх належних документів, а до цін, які встановлюють власники стоянки, міліція не має стосунку. Для того, щоб в подальшому він не керував без посвідчення водія, от працівники ДАІ, згідно цієї статті 126 частини 1 Кодексу України про адмінпорушення, доставляють автомобіль на майданчик тимчасового утримання. На підприємстві, яке опікується штрафмайданчиком, кажуть, дії Віталія мають ознаки самоуправства. Для того, щоб повернути автомобіль, власнику треба було звернутися до ДАІ із відповідною заявою, пред'явити складений на нього протокол про адміністративне правопорушення і сплатити вартість транспортування та перебування машини на стоянці. А ключі йому не повернули, оскільки водій не дотримався процедури. Його транспортний засіб був випущений, але це не означає, що йому пробачили якісь зобов'язання. Обов'язково в судовому порядку всю суму заборгованості
за зберігання транспортного засобу на спеціальному майданчику, ми стягнемо і ми в цьому переконані. На стоянці повідомили, пробачать боргу майже 8 тисяч гривень лише в тому випадку, якщо Віталій доведе свою невинуватість і безпідставність звинувачень, через які працівники ДАІ вилучили авто. Нині і водії підприємства звернулися до правоохоронних органів із зустрічними заявами. Віталій за фактом незаконного утримання автомобіля та вимагання коштів за його повернення, інформресурси за фактом незаконних дій автовласника. Вказані заяви були відповідним чином зареєстровані і на даний час триває перевірка. Після проведення повної і всебічного дослідження всіх обставин, викладених у заявах, буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства. І на продовження автомобільної теми ДТП на Полтавщині. Водій «Жигулів» не розминувся з мікроавтобусом. Наслідки трагічні. Водій легковика в лікарні, от його пасажирка померла. За попередніми даними, правила порушив саме водій «Копійки». Чоловік не впорався з керуванням і вирулив лоб у лоб зустрічному транспорту. Мікроавтобус хоч і вилетів за межі траси, проте свого водія врятував, спрацювали подушки безпеки. По даному факту розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. В ході розслідування слідчі встановлять причини та наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Херсонські гуртожитки через борги відключають від газу. У списку неплатників відразу 5 будівель, а це сотні людей. Хоч городяни і запевняють, що платять справно, один гуртожиток вже відрізали від блакитного палива. На черзі ще 4, але їхні мешканці кажуть, що так просто не здадуться. Люди організовують кругову оборону і приковують себе до стояків. Блакитне паливо у цьому гуртожитку зникло зранку. Вікторія каже, розігріють вчорашню їжу у мікрохвильовці, а от завтра свіжі страви готувати буде вже ні на чому. Вечером будемо голодні, да? Хорошо, що є мікроволновки і все остальное, що можна як-то подогріти, ну, що вчора наготовили кушати. Коли зник газ, люди побачили на стінах гуртожитку оголошення про заборгованість. Однак звідки вона взялася, не розуміють. Ми платимо ЖЕКу, а як ЖЕК розпоряджається, ми цього не знаємо, куди вони ці гроші відсилають. Директор ЖЕКу у присутності журналістів спершу став звинувачувати людей. Мовляв, у гуртожитку багато боржників, тому газ і відключили. В общежитті є ряд людей, які взагалі ні за що не платять. Але люди заперечили, якщо неплатники і є, то з ними варто боротися через суд, або ж відрізати від газу окремі кімнати, а не увесь гуртожиток. Ну що я должна страдати, і мої діти, якщо я плачу кожен місяць і все остальное. Бомбу сюди поставив, і все. Такі питання. Більше нету питань. Пусть на суд подають, пусть капітан. Ну це не вихід, щоб всіх так наказувати. За що? Зрештою, директор ЖЕКу зізнався, борг з'явився зовсім не через неплатників. Гроші за газ пішли не туди. Комунальні платежі, які збиралися людьми, практически все шли на погашение электроэнергии. Да, мы виноваты перед горгазом. Газовики кажуть, їм заборгувало відразу 5 гуртожитків. Загальна сума – 50 тисяч гривень. Керівництво міста вважає дії газовиків правомірними, а начальника ЖЕКу пообіцяли покарати аж до звільнення. Руководителю даного предприятия вынесен выговор за ненадлежащее и обслуживание, и за халатное такое отношение, что допустил такую большую задолженность по данному общежитию. Будет рассматриваться вопрос вплоть до его увольнения. Жителі решти гуртожитків не допустили газовиків до свого стояка. Люди, аби відстояти блакитне паливо, прив'язали себе до труби. Ми будемо стояти, треба буде, ми будемо круглосуточно тут дежурити. А скажіть, будь ласка, у нас разве є вихід? У мерії запевнили, вже домовилися із Херсонгазом, аби там припинили відключення. Комунальники виплатять борг газовикам вже до кінця березня. З руководством Херсонгаза ми договорились, вони пішли нам навстречу. Ми, в свою чергу, пообіцяли своєчасно оплатити до кінця марта всі борги погасити. Сьогодні в цьому плані ми працюємо. В Обухові, це Київська область, ледве не згоріли 4 висотки. Пожежа оминула майже 500 квартир дивом, проте без втрат все одно не обійшлося. У людей погоріли холодильники, телевізори та пральні машини. Причина вже відома. Замість 220 вольт у мережу чомусь подали втричі більше. Наслідки такої щедрості бачила Аліна Комарницька. Підійшли
підійшла до комп'ютера, коли він вибухнув. Усього кілька хвилин, і люди лишилися майже без усієї побутової техніки. Пригнуло напряження до 360 або 380 вольт. Цьому хтось винен. І я не, в мене немає якогось бажання заробляти гроші, щоб ремонтувати цю техніку. Добре, в мене згорів телевізор. І що мені тепер, я за свої гроші повинен ремонтувати, а комусь добре. Люди звернулися до районного підрозділу «Обленерго». Там пообіцяли відправити свого фахівця для експертної оцінки. Щоправда, минуло кілька днів, а ніхто так і не прийшов. Перший день це було сказано, що ждіть, завтра, післязавтра к вам прийдуть оцінщики, осмотрять, оцінять і все вам розмістять. Ждали, ждали цілу неділю, але більше ждати вже немає можливості. Журналістам енергетики повідомили, триває перевірка. За її результатами і стане зрозуміло, чому прилади вийшли з ладу. На сьогоднішній день департамент юридичний нашого центрального офісу розбирається по даному питанню. І скоро будуть зроблені определені виводи, і людям буде сообщено. Якщо винні такі енергетики, постраждалим обіцяють відшкодувати збитки усі до копійки. Перепад напруги стався у 4-9-поверхівках. Майже у кожній квартирі зламався холодильник, телевізор, пральна машина. Хто винен, комісія розбиратиметься ще місяць, а поки люди самостійно лагодять усю техніку. Аби було дешевше, не в сервісних центрах, а у приватних майстрів. Звісно, чеків ті не видають, тому людям пред'являти енергетикам нічого. Я 500 гривень потратила, ремонтники мені ніяких чеків не дали. Кожній родині ремонт коштував щонайменше 500 гривень. Більшість постраждалих вже не сподіваються отримати гроші, тому не лише лагодять техніку, а й встановлюють сучасний захист від перепаду напруг. На Чернігівщині з ножем напали на жінку, яка перебувала на 6-му місяці вагітності. Дівчині 22 роки. Вона вижила, проте втратила дитину. Удар ножем прийшовся саме у живіт. Нападника затримали. Він – колишній міліціонер і місцевий Князьок. Справу веде прокуратура. Завдав декілька ножових поранень, в тому числі в живіт і та в обличчя жертви. На жаль, майбутня дитина померла. Життя дівчини вдалося врятувати. Мотиви злочину наразі встановлюються. Попередньо це злочин був скоєний в стані алкогольного сп'яніння з корисливих мотивів. А у Києві чоловік влаштував різанину своєму товаришу. Обоє не порозумілися через жінку. В міліції встановили, що вбивця прийшов у гості до друга. Під час застілля став загравати до його дружини. Коли зауваження не подіяли, виникла сварка, а потім і сутичка. Гість переміг, щоправда, не в кулачному бою. До рук чоловіка потрапив ніж, і він всадив лезо у друга. Працівники карного розшуку вже наступного дня затримали підозрюваного. Ним виявився ніде не працюючий киянин. Наразі відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Чорному морю і так далеко не зразкової чистоти загрожує екологічна катастрофа. На поверхні води утворилася нафтова пляма. Вона вже площею понад 5 квадратних кілометрів і постійно збільшується. Звідки нафта, вже відомо. Минулого тижня поблизу узбережжя Одещини затонуло судно з Молдови. У трюмах було повно пального. Суховантаж Микола Бауман затонув ще 6 березня в районі Старостамбульського гирла Дунаю. Екіпаж, а це 11 моряків з Молдови, врятувався, але пальне і вантаж гіпсу лишилися на дні. Коли затонув суховантаж, екологи заявили, потрібно негайно відкачати судна пальне. Проте до думки спеціалістів не прислухалися. Як наслідок, тепер у Чорному морі кілометрова нафтова пляма, яка отруює екосистему. Наразі риба та десятки видів водоплавних птахів під загрозою вимирання. Площа нафтової плями біля берегів Одеської області перевищила 5 квадратних кілометрів. То, що своєвременно не могли це локалізувати, це пішло все в воду. Нефтепродукт в воді дає, звісно, велику біду, як для водоплаваючих, як для всіх доніків, як для раків, для ракушок, значить, для всього живого, що є, так для молюсків. Це велика біда. Це, в общем-то, велика катастрофа на Дунаї. Правоохоронці вже почали розслідування цієї справи. Наразі відкрито два кримінальних провадження.
внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за частиною 1 статті 243 Кримінального кодексу України, тобто забруднення моря, і за частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України, це порушення правил охорони вод. Значить, санкція даних статей передбачає накладення штрафу від, найбільша санкція статті, від 300 до 800 мінімальних розмірів заробітної плати або обмеження волі до 3 років. Наразі спеціалісти встановлюють збитки, завдані акваторії, проте вже очевидно, що штрафні санкції їх не покриють. За попередніми підрахунками, це сотні тисяч доларів США. Затоному судну було 40 років, корабель мав порт прописки Джурделешти і ходив під прапором Молдови. До уваги мешканців західних областей насувається 9-бальний шторм-негода, пануватиме на території Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Зміна погоди спостерігається вже сьогодні, проте пік буде завтра. Очікуються сильні пориви вітру та налипання мокрого снігу. У суботу опадів вже не буде, проте температура знизиться до позначки мінус 10, а місцями мінус 15. Місцева влада повідомляє про мобілізацію комунальних служб та скасування навчань у школах. Зокрема, відповідне розпорядження підписали чиновники Тернополя. Я звертаюся до мешканців Львівської області про те, що якщо є така можливість не виїжджати на автомобілях в таку негоду, я би просив цього не робити. Тобто почекайте, погода нормалізується, тоді рухайтеся куди необхідно на своєму транспорті. Будьте обережними, негоду краще пересидіти вдома. Це все на сьогодні. Завжди ваш Костянтин Стогній.